Іраку знайшли сліди стародавнього міста, якому понад 2 тисячоліття. Історики припускають, що його заснував Олександр Македонський. Стародавні руїни помітили, коли вивчали розсекречені шпигунські відеозаписи 60-х років. Археологи вже знайшли там фрагменти черепиці, статуй Персефони і Адоніса, героїв грецьких міфів, та кам'яний прес, який могли використовувати у виноробстві. Розкопки там триватимуть щонайменше 3 роки.